Щоб наблизити перемогу, у Бурштині на центральній площі декілька школярів вирішили стати волонтерами і допомогти Збройним силам України перемогти росіян. Для цього діти придають свої іграшки і не тільки. Ми сьогодні принесли багато іграшок, браслети, їжу. Ми продали і нам люди просто так дають гроші, бо ми допомагаємо воїнам. Ми не купляли, ми брали з дому наші улюблені іграшки, але нам не шкода, бо тому що воїни гинуть і ми хочемо їх продати і щоб їм переслати. В команді волонтерів є навіть промоутер. Ходжу до людей, питаюся, чи вони можуть підійти до нас в магазин, чи вони можуть нам дати грошей і щоб ми переслали ЗСУ. Вони такі юні, проте вже знають, що таке війна. Мої сестри, тато на війні. Сумує за батьком і 8-річна Віка. У мене теж тато на війні. І я дуже хочу, щоб він повернувся додому. Свій щоденний заробіток дітки перераховують у фонд Збройних сил України. Сьогодні, приміром, наторгували понад 1000 гривень. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія «Раї».